Діти – наші квіти, і сьогодні зірковий шлях зібрав цілу клумбу яскравих новин за останній тиждень, героями яких стали артисти та їхні малюки. Чи дозволяє Слава Камінська спілкуватися своєму колишньому чоловікові з сином та донькою? Всякі ситуації в житті бувають. Чому Андре Тен на показ своєї дитячої колекції принципово не запрошує власну донечку? Жду цього дуже сильно. Та чи стане Любов Успенська вдруге мамою? От нужно еще, вот ребенок, плач, крик, детский голос, смех. Абсолютний ексклюзив. Дивіться просто зараз. Це український тур співачки Любові Успенської пройшов з аншлагами та уколами. Напередодні концерту в Києві зірка до ранку знімала кліп. Все почалося з приємного сюрпризу. Приїхала ко мені на сьомку моя подружка Света Лобода з розкошними цвітами, поздравила мене і пожелала мені удачі. Але удача відвернулася від пані Успенської. Під час зйомок кліпу 65-річна жінка травмувалася. Про це повідомили представники артистки в Україні. Під час зйомок Любов сильно забила ребро. Вчора перед концертом просто у палаці спорту довелося викликати швидку. Співачка працювала концерт зі знеболювальними уколами. Але попри біль у тілі, артистка мужньо відспівала декілька концертів у Києві, Одесі, Харкові та Дніпрі. Любов жаліється лише на одне, що через шалений робочий графік вона не може знайти час для найбажанішої мрії. Вона хоче знову відчути радість материнства. Оно прийшло ко мені після того, що у мене случилось в домі аварії, все з моєю дочерю. Я поняла, що от я... Це дуже плохо, коли один ребенок. От нужно ще, от ребенок, плач, крик, детський голос, сміх. І от мені таке прийшло в цьому состоянии і желання. Зараз я розумію, що це не так просто, і тому зараз об этом речі нет. Нагадаємо, що рік тому єдина донька Успенської, Тетяна, впала з велосипеда та у двох місцях зламала щелепу. І ще й досі не може оговтатися від важкої травми. Готова заводити нових дітлахів і розлучена солістка гурту «Неангели» Слава Камінська. Співачка цього тижня вперше зізналася журналістам зіркового шляху, що не проти знову стати мамою. Діти – це прекрасно. Вони, звісно, мені сьогодні потріпали нерви, я вам скажу. Мам, мам! Я сьогодні вирішила без няні поїхати з ними двома, але я вам скажу, складновато. Один в туалет, второму поки обувь зав'язав. Ну, я не відкажусь ні від третього і навіть ні від четвертого. Нагадаємо, що лише 4 місяці тому Слава розлучилася зі своїм чоловіком Едгаром Камінським, у шлюбі з яким вона народила двоє дітей. Найстрашніше для жінки, щоб малі залишилися без уваги батька. Коли Славі було 7 років, тато пішов з родини заради іншої жінки. Втрата батька для співачки стала найважчою травмою дитинства. Тому для зірки надто важливо, щоб Лаура з Леонардом підтримували теплі стосунки з татусем. Всякі ситуації в житті бувають, але я не розумію тих жінок, які запрещають спілкуватися з отцом. Отець є отець, і незалежно від того, як би він себе не повів з матір'ю, як би в принципі він себе не вів, це отець. І як би інших батьків у дітей вже не буде. Днями у столиці дизайнер Андре Тен влаштував закритий показ своєї дитячої колекції Four Seasons, над якою працював понад півроку. І все заради юних модників та модниць. З одної сторони, це легкі такі пачки і плаття, але з іншої сторони, рокерські косухи і якісь такі оверсайз худі. Тому насправді хотілося, щоб це було якось в нестандартній формі. Відкривала нестандартну колекцію наймолодша модель, дворічна донечка Гайтани Сапфір Ніколь. Дівчинка вже не вперше крокує подіумом. Минулого разу на показі Тана вона сама собі обрала сукню з декількох варіантів. Тому тепер дизайнер запропонував перебірливій модниці лише одне вбрання. Цього разу вона навіть нічого не міряла. Тільки мене покликали і я для себе знайшла, вони сказали, для неї ми вже пошиємо, ми знаємо, що це буде. Уперше з доньками взяв участь у показі ведучий «Ранку з Україною» Анатолій Анатолійович. Вигуляла модним подіумом своїх трьох дітлахів від Антіна Мухарського телеведуча Сніжана Єгорова. Продефілювала з сином і співачка Оля Цибульська. А в нас схожі глуки, ми вибрались на гарну вечірку, да, Нинуся? Да, звичайно. Сьогодні супер-бомба вечірка, тому що сьогодні ми на подіумі, сьогодні найкращий день. До речі, Цибульська тепер виглядає як справжня модель. Адже за місяць вона схудла аж на 7 кілограмів. Завдяки спеціальній дієті та спорту Оля отримала фігуру, яку мала ще до вагітності. Сьогодні нарешті після 5-6 років М-ки я влізла в С-ку. Єдині, хто прийшов на модний показ без батьків – доньки Олі Полякової. Старша Маша вже рік щотижня ходить у модельну школу.
Тому саме вона навчала майстерності дефіле свою молодшу сестру Алісу. Головне, це коли ти стаєш, ножки трошки в бік, а спочатку вправо, а потім усе. Це те, що мене навчили якось в таборі. Також на показі з'явилася сестра прем'єра Національної опери України Олександра Стоянова. Їх із племінницею чоловік не бачив вже більше року. Свою ж доньку з Катериною кухар Настю чоловік поки що не виводить у світ, адже він забобонний. Але залишилося чекати недовго. Зараз, от коли їй сповниться 5 лет, я думаю, що вона буде везде ходити з нами. Я вже сам хочу, якщо чесно, з нею, тому що вона така лапочка. Саме забобонність тримує самого Андре Тана, поки що він, як чоботар, без дизайнерських чобіт, не може виводити донечку на подіум. Але коли Соні виповниться 5 років, вона нарешті зможе представити дитячу колекцію батька. Да, я вже хочу, жду цього дуже сильно. Вчора у родині зіркового психолога Наталії Холоденко сталася надважлива подія – хрестини 8-місячної донечки Вів'єн. На святкування було запрошено 25 найближчих друзів родини, які дотрималися дрес-коду заходу – білий колір та айворі. У дівчинки аж 4 хрещених. Одна пара – старі друзі, інша – зірки шоу-бізнесу. Це шоумен Юрій Ткач та балерина Катерина Кухар. Цікаво, що Ткача на роль кума Холоденко обрала ще задовго до народження донечки. Ми домовились, хто перший народжує, той тому і хрестить дитину. Я народила перша, раніше, ніж він другу дитину. Ну, Юра, це ж викопаний кум, дивишся на нього, його хочеться назвати кумом. Новоспечений кум подарував доньці Холоденко коштовний презент. Ну, по-перше, це хрестик, а по-друге, це сережки з невеличкими брюліками. Усі 4 хрещених скинулися на хутряну норкову крижму з діамантами. У нас сьогодні особлива крижма із білої норки. Смотрите, какая у нас тут кошечка. И у нас сегодня 4 крестных родителей. У нас богатая крестница. И вот тут вот обереги. Вот тут вот я, балеринка от каждого крестного. Вот здесь вот Леночка, это фэшн-индустрия, которая шила эту крыжму. Здесь вот Юрочка ткач. Маска, видите? И вот во главе здесь у нас еще один крестный папа, ювелирная корона, так как он у нас ювелирный магнат, бриллианты, золото, так что у нас богатая крестница. А вже незабаром тільки у програмі «Зірковий шлях». Не пропустіть ексклюзивний репортаж з хрестин доньки Холоденко. А також не прогавте найсвіжіші та шокуючі новини з життя відомих і знаменитих. Дивіться «Зірковий шлях» і дізнавайтесь про все першими.